вогтирці на благодійних аукціонах збирають гроші для ЗСУ. На торги виставляють витвори мистецтва, картини, вироби з бісеру, моделі кораблів, речі з автографами відомих українців і навіть 3-кілограмовий торт. Більше в нашому сюжеті. За словами організатора аукціонів Геннадія Порохні, наразі вже вдалося продати 8 робіт на суму 8 тисяч гривень. Всі гроші передадуть у фонд Сергія Притули. Почали ініціативу, щоб різні люди, молодь і ахтирчани приносили різні вироби мистецтва на наші аукціони. І вони б зараз би принесли користь на Збройні Сили. Дякувати ахтирчани відгукнулися, і ми провели декілька аукціонів. Юна фотографиня Аліса каже, що світлина – війна, якою вона намагалася передати біль і жах українських дітей через війну, була успішно продана. Я вирішила прийняти участь в аукціоні, щоб якось допомогти своїй країні, державі, своїй, не знаю, своїм людям якось. А це значить дуже багато наразі для мене волонтерство, тому що воно допомагало неодноразово і мені, і моїм знайомим. І я хотіла би зробити все, що я можу для того, щоб допомогти іншим. Мистецтво також має служити людям під час війни, вважає художник Федір Чернов. Він пише картини у стилі кубізму. І люди побачили на його полотнах розбомблені будинки, школи, каміння, яке розлетілося після вибухів. Люди мають його бачити, не мають на нього якось реагувати. І те, що ці картини лежали у розбомбленому гуртожитку у Харкові, вони нікому користі не принесуть. А так я побачив, що пан Геннадій влаштовує аукціон, і вирішив до нього долучитися, щоб люди побачили цю картину, змогли на неї подивитися, якось на неї пофантазувати. А якщо ще й гроші підуть на Збройні Сили України, на їх потреби, то це буде максимальна користь. Першою на аукціонах була продана картина Сергія Степанова. Художник каже, що кожна гривня для підтримки наших військових має важливе значення. І тому він знову приніс на аукціон декілька своїх творінь. Виставляюся, є можливість. Зараз на даному етапі потрошку продаємо картини для місцевого аукціону для Збройних сил України. Ну, капелька по капельці, воно якась копійка, воно йде на допомогу. А якщо не ми, то хто, розумієте? Це ще слова 14-го року, тому що треба робити. Нельзя сидіти на місці. Найдорожчим став лот Едуарда Макаренка, модель танкера «Комендант Федько». Стартова ціна – 15 тисяч гривень. Зв'язатися з організатором аукціонів, щоб запропонувати свої роботи, можна через соцмережі або через фонд Сергія Притули. Валентина Нечитайло, Андрій Молот. Новини «Правда тут».